На Донбасі не заморожений конфлікт, а гаряча війна, наголосив спецпредставник США по Україні Курт Волкер. Американський політик відвідав Авдіївку, побачив зруйновані будинки та поспілкувався з місцевим населенням. Йому також показали житлову висотку, куди бойовики влучили з танку. Дипломат пообіцяв розповісти про побачене європейським чиновникам. Сподівається, це допоможе об'єднати зусилля з врегулювання конфлікту на Донбасі. Перш за все, це не заморожений конфлікт, а гаряча війна. Ми бачили ескалацію в цьому регіоні. Ці території залишаються дуже небезпечними. По-друге, ми бачили ціну людського життя, дуже багато жертв. Школи, лікарні, будинки зруйновані, економіка регіону знищена. Це жахлива трагедія, яку потрібно зупинити.